Росія намагається сповільнити бронетанкові наступальні операції ЗСУ на півдні. Як повідомляють у британській розвідці, загарбники вдосконалили свою тактику. Нині ворог активно використовує, зокрема, протитанкові міни. Причому щільність мінних полів свідчить про використання російською армією більшої кількості вибухових пристроїв, ніж це передбачено військовою доктриною країни-терористки. Крім того, Росія спробувала завдавати ударів по українській бронетехніці за допомогою безпілотників, бойових вертольотів і артилерії. 5 вибухів пролунало у Московській області цього ранку. Російська ППО працювала по безпілотниках, таке повідомляють у російському Міноборони. Через це літаки направили в інші аеропорти. У запуску 5 дронів росіяни традиційно звинувачують Україну. За їхньою інформацією, постраждалих і руйнувань немає. Однак деякі російські телеграм-канали повідомляють про пожежу у селі Крівошеїна. Пропагандистські ЗМІ тим часом запевняють, горів приватний гараж, а от причин наразі не уточнюють. Так званий марш справедливості викрив зрадників, а на Росію нібито чекають нові перемоги. Ватажок вагнерівців Євгеній Пригожин записав нове звернення. Аудіозапис з'явився у телеграм-каналі його прес-служби. Каже, так званим походом на Москву хотів мобілізувати суспільство, тепер пророкує просування на фронті. Зазначу, востаннє Пригожин звертався до підписників 26 червня. Місце його перебування і досі достеменно невідоме. Андрій Юсов, представник ГУРМО України, доєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас, доброго дня. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Ну, знаєте, я не буду зараз вас просити шукати логіку от в тому всьому, що було сказано Пригожиним, причому такий характерний для нього стиль комунікації, записувати якісь там повідомлення в телеграмі, в аудіоповідомленнях оголошувати бунт, державний переворот і так далі. Це вже ми до цього звикли. Та? Але те, що він говорить про нібито просування на фронті, російські, очевидно, успіхи на фронті після того, що сталося в Росії. Як ви це прокоментуєте? Яким чином вони це пов'язують? Ну, там давно все йде за планом. Тут, в принципі, можна лише продовжувати. Да? У них і бавовна в Москві за планом іде, і інші речі. Ну, так буває. Стосовно заяв Пригожина, ну, давайте так, він же ж не патріот України. Тобто він робить ті речі, які мали би сподобатись російському населенню, зазомбованому російському населенню. І показує, що він живий, що його рано списувати з рахунків, що нічого не закінчено, і будуть перемоги на фронті. Ну, на якому саме фронті і для кого будуть ці перемоги, тут залишили місце для інтерпретації. Ну, і можна думати про певні натяки в даній ситуації. Але те, що справді нічого не закінчено, ми, я думаю, що можемо в цьому, ну, так само підтримати цю тезу, скажімо. Ну, бачите, ви говорите про ці от його такі посили до свого електорату, до своїх, напевно, співвітчизників, росіян, про те, що він живий. Мені чомусь тут згадується там інша аналогія кількарічної давнини. В українській політичній історії теж була особа, яка говорила, що вона жива і легітимна, потім опинилася в Ростові. Це так просто до слова. Але щодо ось цієї ймовірної появи Пригожина в Білорусі, ми дійсно бачили переліт його літака, його ми не бачили самого в Білорусі. Я просто говорю сухі факти. Ми бачили фотографії зі зведення ось цих, ну, ці там бараки або певні такі, знаєте, будинки, які облаштовують для вагнерівців. Самих вагнерівців ми теж не бачили, це теж є факт. І от чи можна зараз говорити, що вони там з'являться, що там буде Пригожин і що дійсно якась там діяльність буде розгорнута їхня в Білорусі? Ну, якщо говорити про цю вашу колоритну яскраву аналогію про легітимного, то я думаю, що вона сьогодні, напевно, більш пасує так званому Володимиру Путіну або людині схоже на нього. Тобто все частіше на Росії доводиться вже офіційній владі доводити, що Путін буцімто живий. І все частіше вже їхні навіть ура-патріоти сумніваються в тому, чи це так насправді. Що стосується Пригожина в Білорусі, ну, очевидно, він там буватиме. Та? Тобто можна говорити про перенесення юридичної адреси, про зміну юридичної адреси, про використання Білорусі як певний логістичний хаб для можливого перекидання на інші напрямки і, можливо, інші континенти. Ну, Африку, я думаю, що списувати поки зарано. Але вести мову про те, що ось весь особовий склад ПВК «Вагнер», сили і засоби буде перебазований до Білорусі, поки що зарано.
більшою мірою це такі інформаційні активності, які мають показати дотримання тих домовленостей, які були озвучені за результатами ось цих останніх подій, маршів і заколотів і так далі. А чи розуміє, чому Білорусь? Ось уже час минув, може якось стало прояснятися? Ну, а які варіантів вже не так багато може бути. Ну, Німеччина чи Франція, напевно, не погодились би на таку роль, як і багато інших країн з демократичними урядами. На Північну Корею, напевно, не погодились би в самому ПВК Вагнер. Ну, тобто, в принципі, варіантів залишається не так і багато. Так, згадали ви про бавовну в Москві. Там ще просто зараз на вибухи скаржаться жителі Севастополя, Балаклави. Чи є у вас інформація, що це там гучно? Ну, насамперед, якщо говорити про Москву, то, звичайно, ми традиційно не коментуємо це, але так буває. Та, воно в житті трапляється. Якщо, наприклад, рашистська 45-та бригада спецназу займається диверсіями в українському тилу, ну, то це означає, що щось може прилетіти по Москві. Так трапляється. А якщо вести мову про вибухи в Севастополі, ну, чому скаржаться українські громадяни, про українські налаштовані люди, які чекають на повернення законної влади, навпаки, радіють цим звукам. Це означає, що звільнення і деокупація Криму наближається. Більше ми, звичайно, знову ж таки не будемо коментувати, лише зможемо констатувати, що спокій і відсутність вибухів на тимчасово окупованих українських територіях, в тому числі і в Криму, буде повністю тоді, коли рашисти звідти підуть геть. До того часу все, що відбувається на окупованих територіях, за це несе відповідальність окупаційна адміністрація. Наблизити момент звільнення, деокупації, а відтак і української перемоги, чи встані, чи можуть ті люди, які в якості заручників перебувають на окупованих територіях, проживають там уже тривалий час. Я думаю, тут не лише про Крим можна говорити, але поза як ми вже згадали, чи є в них така опція пришвидшити ось цю перемогу? Так, є, і без перебільшення тисячі людей цією опцією активно користуються вже і роблять це від моменту, власне, 2014 року і особливо повномасштабного вторгнення. Які би блоки не намагались ставити рашисти і окупаційна влада, в сучасному світі залишаються канали комунікації, можливість передавати інформацію про сили і засоби окупантів, про пересування рашистів, про їхні злочини і звірства, про фільтраційні заходи і багато-багато чого іншого, про дії колаборантів в тому числі. І таку інформацію активно збирає і українська розвідка, і в цілому розвідспільнота і спецслужби. І вона допомагає як в щоденному режимі нищити ворогів, і ті новини, які ми чуємо час від часу про те, що якийсь автомобіль вибухнув, щось сталося із черговим колаборантом і зрадником. Ну, безумовно, в цьому є величезна заслуга, власне, місцевого населення. І зрозуміло, що тут далі буде. І що би не робили окупанти, вони нічого зробити з цим не можуть. І розуміють кожен день, перебуваючи і в Криму, і на українському Донбасі, що вони на чужій землі. І спиною повертатись ні до кого не можна. Те, що зараз відбувається в Маріуполі, там щось, якийсь мор напав на військовослужбовців російських, уже кажуть, вісьмох якось там вбили. Чи є у вас інформація взагалі про Маріуполь, бо якось зараз менше про нього говоримо? Звичайно, інформація і про Маріуполь є, і про те, що окупанти намагаються стимулювати переселення, власне, пересічних рашистів з території так званої Російської Федерації, стимулювати купівлю житла тими самими рашистами в українському Маріуполі, земля якого пропитана кров'ю українців і захисників, і цивільних. Це чергові злочини, інформація, про які фіксується і в прізвищах, і в конкретиці. Україна повернеться і до Маріуполя, і до інших окупованих територій. Злочинці будуть покарані.
Ми сьогодні, поміж іншого, мали розмову з Дмитром Орловим, це мер міста Енергодара. Розпитували його про ситуацію з цивільними, про те, як там це виглядає. А вас радше розпитаємо про ситуацію на самій ЗАЕС. Ну, попередньо вже це публічна інформація, це відомо про те, що нібито росіяни, представники, зокрема, Росатому, виїжджають з міста. Але наскільки це активно відбувається упродовж останнього часу і що в цілому, які останні дані ми маємо по самій електростанції? На жаль, Запорізька атомна станція залишається під контролем окупантів. Окупантів, власне, які до нас прийшли з держави терориста. Це означає, що це та сама держава, яка вже зробила злочин і теракт, підірвавши і знищивши Каховську ГЕС і дамбу, робивши масові воєнні злочини і в Маріуполі, в Бахмуті, в Бучі, в Ірпіні. Тобто ми маємо справу системну з державою-терористом, яка практикує ядерний шантаж, яка практикує воєнні злочини. Тому, безумовно, нехтувати даними про те, що Запорізька атомна станція замінована, низка об'єктів на станції замінована, про те, що там перебувають вантажівки з вибухівкою, важке озброєння. Безумовно, Україна не буде цього робити і повідомляє про цю загрозу весь світ. Так, є інформація про те, що частина співробітників Росатому – це посібники терористів, які беруть участь в окупації української Запорізької атомної станції, виведена з території станції. І є так само інформація про те, що в можливих ускладненнях, інцидентах вони автоматично повинні звинувачувати саме Україну. Нагадаємо, що сьогодні Запорізька атомна станція знаходиться під повним контролем рашистів, і те, що там відбувається і може відбутися, відповідно, знаходиться в повній зоні відповідальності окупаційної влади. І єдина можливість гарантувати безпеку цьому важливому об'єкту – це негайна демілітаризація, виведення окупаційних військ і повернення Запорізької станції під український контроль. Як ви оцінюєте, чи наскільки реально це зараз? Це точно реально. Питання, що це буде, звичайно, складовою більшого комплексу заходів і подій, пов'язаних з деокупацією українських територій, діями українських сил безпеки і оборони. Про ситуацію контрнаступальну, про дії контрнаступальні, радше так скажемо. Тут ми вже озвучували інформацію від ваших британських колег, від британської розвідки. Вони говорять, що росіяни намагаються сповільнити техніку, бронетанкові теж операції Збройних сил України. Ну, по-перше, чи можете ви, скажімо, підтвердити те, що говорять британці в конкретному цьому випадку? І в цілому, яка ситуація, яка основна зараз задача на фронті українському, коли йдеться про Південь, про Запорізьку область, зокрема? Ну, в даній ситуації наші британські партнери підтвердили те, про що знали в Україні і публічно про це так само говорили. Так, ворог готувався. Ворог ці місяці окупації використовував для активного мінування території, для створення кількох ліній оборони, для ешелонованої оборони, для зведення фортифікаційних інженерних споруд. І, звичайно, це все додаткові перешкоди, які подолання яких потребує часу і зусиль. І враховуючи, що українська армія і сили безпеки і оборони рахуються з життям людей і з, власне, мають на меті збереження життя особового складу, звичайно, ці перепони не долаються в інструменті м'ясних атак, як це робить ворог. Тому так, це потребує часу, але тим не менше активні дії українських сил безпеки і оборони тривають. І посування ми спостерігаємо. Ну, власне, ця робота невпинна, про це заявляє регулярно і Генеральний штаб, і Верховний Головнокомандувач, і Головнокомандувач також. Дякуємо вам, Андрію. Андрій Юсов, представник ГУР Міністерства оборони України, був з нами на прямому зв'язку.